На Приморському бульварі запалили першу ханукальну свічку на величезному ритуальному свічнику. Сотні одеситів разом із усіма євреями світу відзначили настання свята Ханука. На заході виступили різноманітні колективи єврейської громади. Кульмінацією вечора стало вогняне шоу та феєрверк. Вже традиційно вітав містян головний рабин Одеси та півдня України Авраам Вольф. А від імені міської влади із привітанням виступив мер Одеси Геннадій Труханов. Сначала мы зажигаем центральную свечу, свечу Шамаш, от огня которой будет зажжена сейчас первая свеча, а потом в последующие дни праздника от нее же мы будем зажигать все остальные свечи. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. Згідно із традицією, з кожним новим днем запалюють нову свічку, поки не засвітяться всі 9, на згадку про чудо, що сталося в дні Хануки. За переказами, коли Єхуда Макавей та його воїни очистили Єрусалимський храм від греків, вони не змогли знайти ритуальну чисту олію, щоб запалити менору та освятити культову споруду. Після тривалих пошуків воїни знайшли один невеликий глечик із чистою олією, але він був настільки малий, що його ледь вистачало на один день горіння менору. І тоді, за переказами, і сталося диво. Олії вистачило рівно на 8 днів.